Контроль над реєстром оформлення моряків нарешті повернено. Раніше його захопили зловмисники і використовували для отримання хабарів під час іспитів підтвердження кваліфікації. За попередніми оцінками, схема приносила організаторам по 150 мільйонів доларів на рік. За словами кіберфахівців СБУ, схема була зав'язана на тому, що моряки кожні 5 років повинні підтверджувати кваліфікацію. Окрім того, вони проходять процедури первинного оформлення диплому моряка. А всі дії відбуваються за допомогою електронної системи. Як з'ясували слідчі, фактично державний реєстр перебував у володінні сторонніх приватних осіб. До схеми були залучені агенти-посередники, які за винагороду допомагали морякам і несанкціоновано втручалися в державний реєстр. Двом зловмисникам повідомили про підозру в отриманні хабарів, які в подальшому вони повинні були передати посадовцям інспекції з питань підготовки та дипломування моряків. Зараз вирішується питання про притягнення до кримінальної відповідальності інших причетних осіб. Відновлення відповідних сервісів усе ще триває. А коли саме електронний кабінет моряка запрацює в повному обсязі, поки що невідомо.